Так. Зараз розповім, як їсти кістковий мозок. Так. Ось як правильно їсти цю страву. Перше, ножем виймаємо мозок з кістки. Що ми маємо? Ось наша кістка, яку ми ще не їли. Так, ножем виймаємо мозок. Так, так, так. Наносимо його на тост. Перший раз їм страва мені не знайома. Далі ми приправляємо сіллю. Досить, досить, досить. Так, далі додаємо овочеву нарізку. Овочева нарізка – це огірки мариновані. Так, далі покласти зубчик запеченого чеснику. Ось я приготувала один зубчик, інший зубчик. Так виглядає не за моїм смаком. Так, далі їмо, запиваючи пивом. Пиво я вип'ю. Ну що, куштуємо? Кістковий мозок. Класична страва європейської кухні. Дуже корисний. Містить фосфор, лецитин та вітаміни.